Всім привіт, друзі! Сьогодні на Дніпрі і будемо робити обзор на новий спінінг. Ось такий ось ProRex S 3 метра, тест 1040. Буде з катушечкою ProRex 3000 і шнурик 06 по Японії. Зараз все покажу і розкажу. Починаємо. Розпаковочка. Ну, чехольчик так собі скажу. Можна було і краще зробити. Ну, нічого. Так, достаємо його. Красавця. З емблемочкою. Все як положено. Ось такий ось гарнюнька. І ще з лейбою. Зараз ще лейбу обсипам. Лейбу зняли. І собираємо його. Ось так. Так, і що? Ось так ось кончик грає у нього. Знімаємо оплюточку з ручки з його. Ось така ось краса пробка. І комбінована така пробочка. Так, зняли. Все, зараз одягаємо катушечку. Ось так ось виглядає ProRex на ProRex. І зараз провіримо, скільки в сантиметрах ця катушечка проходить за один оберт, щоб розуміти, на яку длину я можу ним кинути різні ваги. Почнемо з 10 і закінчимо десь 35. Ось так, друзі, виклали рулеточку. Зараз кладемо грузик на нуль. Це, кстати, силикон від рибокльову. Хлопець сам приманки ліє. Гарний такий силикошка. Так, ложимо приманочку на нуль. І зараз зробимо один оберт катушки. Зрозуміти, скільки вона проходить. Так, виравнюємо ниточку. І ось один. Зараз подивимось. Проходить вона. Ось вона закінчилася. Ну, 80 сантиметрів. 80. Так і будемо міряти. До речі, друзі, ось так ось виглядають 10 грамів на ньому, як бланк грає. Ну, друзі, почнемо. Перший закид цією палицею. І одразу зараз перевіримо, наскільки я кинув. Так, вирівнюємо шнурочок. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Шістдесят п'ять мотків зробив. Зараз, друзі, порахуємо. 65 мотків помножити на 0.8. Получається, 10 грам полетіло на 52 метри. Непогано. Подивимось, що буде далі, коли важча вага буде. То було у нас 10 грамів, а це вже 14 грамів. Ось так ось грає. Це вже 14 грамів, зараз запшпулимо. А ось так ось воно відбивається на воді.
А оце вже 18 грамів. Ось так грають. Зараз провіримо. Друзі, це у нас 18 грамів. Зараз зашпулимо їх та порахуємо. Тут впало. Ну, далеченько, я можу сказати вам. Так, і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вісімдесят чотири моточка зробив. Так, друзі, порахуємо. 84 помножити на 0.8. 67 метрів вийшло. Ну, так непогано. Так, друзі, це у нас вже 22 грами. Ось так ось вони реагують. Досить непогано. Зараз спробуємо. 22 грами і... Полетіло. Ух ти, як далеко. Далеченько ще далі пішло. Зараз впаде, покажу, як грає палиця на 22 грамах. Тут так глибоченько йде. Там ще глибше далі. Ну, спробуємо тут. Ну, видно вже. Досить непогано видно, як воно відбивається від дна. Поставили 26 грамів. Оце ось так воно виглядає. Гра 26 грамів. Спробуємо. 26 грамів і закид. Ух ти! Та! Ось там у нас воно впало. Десь трохи навіть за середину. Непогано, непогано. Зараз покажу, як він грає на 26 грамах. Так, вже впало. І будемо робити проводочку. Ну, на 26 все дуже добре видно, як грає, як відбивається. Прям... Супер вид. Оце, друзі, максимальна вага, що в мене є на зараз. 30 грамів. І ось такий ось силікончик від рибокльову. Тож не легенький такий. І гачок тут доволі важкий. Ну, напевно, грамів 35-36 воно важить. Зараз спробуємо. Таке закинуть його. І одразу порахуємо, наскільки метрів у мене вийде його закинуть. Ось так ось грають 30 грам. Ну, з силіконом десь, напевно, 36-37 може. Ну, майже максимальний тест його. Ну, доволі таки видно все. Пробуємо. Друзі, 30 грам. І будемо закидувати його зараз. Далеченько пішло, ну, можу краще. Зараз подивимося, як воно буде відбиватися. Падає одразу. Там рівнина, 30 грам. Ні, ну, видно, як відбивається. Ну, на течії, на Дніпрі тут у нас то... Буде доволі непогано так далеченько швиряти з бережка. Те, що треба щучку докинути до щучки, до судачка. Напевно, буде класно. Ну, а там побачимо, злапаємо когось чи ні. Так, друзі, закинув далеченько. Зараз
порахуємо. Один зробив. Два, три, чотири, п'ять. О, риба клюнула. А ні. 96 мотків у мене вийшло. Зараз порахуємо. 96 помножимо на 0.8 і 77 метрів у мене вийшло. Кинуть такий силікон і 30 грамів. Ну, непогано, але можна далі ще кидати. Друзі, що я можу сказати по цій палиці? Ну, непогано. 22 грама, от 22 грамів до 26, ну, прям ідеально. Мені подобається. Тут течії нема, а там, де течія, можна трохи важче ставити. Дивіться, як воно буде грає. А зараз попробуємо все-таки рибку піймати. Мені сподобалось 24 грама. Ось поставив 24, ось такий ось кийтеч, як Україна. Жовто-блакитний. Це буде, друзі, Україна. Що почнемо, бо спробуємо піймати судачка або кушка тут. Русня, тільки що повітряна тривога пролунала і був вибух десь неподалік. Клята русня, блін. Це буде Україна, друзі. Перейшли, друзі, на друге місце. Спробуємо зараз тут когось піймати. Може, тут рибка є. Будемо шукати. Друзі, перейшли ще на друге місце. Палиця та супер, але коли в таких умовах, що тісно, 3 метри це досить так. Треба підбирати і підготовлювати собі місця, щоб кидати. Ну, зараз спробуємо ось такий ось черв'ячок. Спробуємо на нього. Перша рибинка. Або ракушка, щось не дуже зрозуміло. Якась тяжесть є. А що воно там? Певно, ракушка. Ну, непонятно. А може і перша рибинка. Так. Друзі, переїхали ще на друге містечко. Спробуємо зараз тут піймати когось. Оце, друзі, стільки тут води натовкали. Капець. Єлі сюди заліз. Ось так ось по деревам, по хащам. Капець води дали. Напевно, того і не клює.